ТЕТ 36 і 6 бажає вам 36 і 6. Вони знають все про гроші, як їх зберегти, примножити і не втратити. Та неодмінно розкажуть вам про це. Найважливіші новини економіки, що стосуються нашого гаманця. Історії вдалого бізнесу здатні надихнути будь-кого. Підприємці, завдяки яким Україна стає кращою. Перші серед успішних, найкращі з-поміж дієвих у першій шпальті. Сьогодні у програмі. Успішний бізнес на пуантах і у балетній патці. Гідний дохід від танцювальної студії. Наш як річний обіг – це близько 5 мільйонів. Як зміняться ціни, робочі місця та економічна ситуація в країні, зокрема після набуття чинності нових законів? Цей законопроект 5600, цей закон 128, 129, 786, 1017, і можна їх довго перелічувати. Заробіток на бабусиних рецептах. З чого почати створення власної пекарні? Дуже класний моя бабуся робила пляцок, так і називався, пляцок з чорносливом. І наостанок. Бізнес для тих, хто любить рослини. Вирощуйте дерева і продавайте їх за кордон. Сама технологія зроблена так, щоб садити цю рослину в будь-який час сезону. Тож, почнімо! Чи можна заробити на балеті? Сьогодні ми вам розкажемо історію успіху однієї столичної балетної школи. Дивіться. Знайомтеся, це Марія Шкарапута. У 20 років вона придумала і реалізувала успішний бізнес. Дівчина має хореографічну освіту, тож раніше підробляла тим, що навчала балету дітей. Та одного разу до неї прийшли дорослі, які теж хотіли долучитися до танцювального мистецтва. Прийшли до мене на балет дорослі з проханням навчити класичному танцю. І я дуже сильно здивувалася, тому що, як всі знають, то все це для дітей. І я спробувала, знаходила різні методики, як викладати саме тим людям, котрі ніколи не займалися балетом. І зрозуміла, що для звичайної людини це відкриває дуже багато можливостей. Спочатку Марія проводила для дорослих індивідуальні заняття. Та коли згодом вони переросли на групові, дівчина зрозуміла, що не справляється з такою кількістю охочих і найняла викладачів. Нас вже за ці 3 роки здійснили похід на балет більше 4000 людей. Ми відкрили 7 локацій. І, звичайно, таким великим поштовхом і кроком було відкриття власної локації. Адже ми орендували локації в інших студіях балету і мріяли про свою власну студію. Наприкінці минулого року Марія зі своїм хлопцем Дмитром втілила цю мрію і нарешті відкрила власну студію. Взяли 4 кредити на цю справу, зробили ремонт більше, ніж на 2 мільйони гривень. Так, але ми віримо в наш проєкт і сподіваємося, що в нас вдасться здійснити нашу місію – це популяризувати балет в Україні. Дмитро настільки вірить у справу Марії, що кинув свою роботу. Раніше він був успішним айтішником та бізнес-аналітиком. Вів великі проєкти, навіть їздив у відрядження у Японію. Але зараз повністю підтримує балетний бізнес і використовує свої знання, щоб ця справа приносила прибуток. У нас, в принципі, бізнес дуже оцифрований, тобто ми збираємо показники з усіх можливих трафіків, щоб робити бізнес більш інтелектуальним. Марія зараз в нас на другій групі ФОП, так, це в неї ліміт 5 мільйонів. Ми вже майже переходимо цей ліміт, тобто наш як річний обіг – це близько 5 мільйонів. Завдяки якісній підготовці та аналітиці бізнес став прибутковим з першого дня створення. Тож відкриття нової студії у центрі столиці заплановане та прораховане. Ми знаходимося в нашому генеральному балетному штабі, і це наше місце сили, це наша зона ресепшн. Тут можна почитати чудові книжки про балет. До речі, про нас розповів журнал Vogue, наша учениця. Тут немає нічого зайвого та неважливого. Кожна деталь відіграє особливу роль. Навіть у гардеробі. Якщо казати про балетну легенду, то це залишила дуже всесвітньо відома балерина, і потім її ніхто не бачив. Але якщо казати про бізнес, то взагалі ми ці пачки здаємо в оренду.
Середній вік учениць – 25-40 років. Але наймолодші – 15, а найстарший – 65 років. Марія намагається надати цим заняттям сенс, щоб дорослі люди були мотивовані знайти час на балет у своєму щільному графіку. Саме тому поза заняттями учні школи разом відвідують театри, проводять фотосесії та подорожують. Взагалі, процентів 65-70 – це люди, котрі ніколи не займалися, тобто ну, по рекламі приходять більше людей, які не займалися. Якщо казати про скільки людей залишається, то приблизно кожен другий, кожен третій залишається точно з нами. Хоча навантаження тут не менше, ніж у фітнесі чи спортзалі, та користі більше. Це і розтяжка, і постава, і здоров'я суглобів. Дорослі це розуміють, тому і працювати з ними легше, упевнені тренери балетної студії. Дорослі краще мене розуміють, дорослі більше хочуть займатися, тому що дітей приводять батьки, ось, а дорослі самі сюди приходять по своєму бажанню, в них просто палають очі, і мене це дуже надихає, і це дійсно дуже подобається мені. А учениці задоволені тим, що можуть втілити свої дитячі мрії. Такі студії – це класна історія про те, що кожна дівчинка, яка мріяла стати балериною, тут вона може себе проявити. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Минулий рік запам'ятався поступовим відновленням економіки, зростанням цін та будівництвом доріг. Але які подарунки готує нам цей рік? Зараз ми вам розповімо. Зимові свята – це час мрій і сподівань. Тож, які бажання загадали пересічні українці цього року? Я ж чекаю від нового року, щоб у людей покращилися благосостояння. Щоб не працювати, а на пенсію піти. Тому що я вже, мені 63 роки, я пенсіонер, а приходиться йти працювати, бо не вистачає грошей. Чого чекаю? Мабуть, нових подорожей. Я займаюся туризмом, тому я люблю подорожувати з дітями, з онуками. От. Стабільності якоїсь. І щоб був мир. Це головне. Чи справдяться надії українців, можна сказати уже зараз, проаналізувавши ухвалені закони та розвиток економіки. Почнемо з хороших новин. Робота у новому році буде. За час локдауну і пандемійних відсторонень деяких співробітників, люди почали більше цінувати власний комфорт. Тобто ми перейшли у домашні офіси, у гібридний формат роботи. І люди почали шукати робочі місця, які більше відповідають їх потребам і їх інтересам, і їх комфорту. І тому відбулася ось така міграція. Люди почали звільнятися в пошуках кращих умов роботи, роботодавці відкривати нові робочі місця. І протягом року збільшення відкритих робочих місць відбулося значне. Щоб мати оптимальну кількість працівників, роботодавцям довелося не тільки відкривати вакансії, але й підвищувати заробітну плату. А минулого року ми бачили суттєве зростання ВВП з 156 до 190 плюс мільярдів доларів, однак левова частка цього приросту вона якраз прийшлася на заробітні плати. Так, середня заробітна плата в грудні зросла сезонно скоригована до 570 доларів. Новий рекорд, власне, для України. Такі витрати призвели до зниження рентабельності бізнесу. Однак у новому році прогнозується зростання курсу долара, що, звісно, негативно позначиться на більшості українців, але дасть можливість відновитися промисловості. Якщо ми закінчували рік на 27.30-27.50, то цього року середньорічний курс зросте хоча б до 28-28.1. Я вважаю, що це навпаки позитивно, а це дозволяє виробникам вирівнювати рентабельність. От додаткових проблем підприємцям слід чекати від законів щодо оподаткування, які не були чинності цього року.
Це і законопроект 5600, це і закони 128, 129, 786, 1017. І можна їх довго перелічувати. На жаль, що для підприємців, що для українців, нічого гарного від нових податкових новацій не слід чекати в наступному році. Основні зміни такі. З прибутку, отриманого від продажу третього та наступних об'єктів житлової нерухомості упродовж року, відтепер продавець сплачуватиме не 5, а 18%. Також 18% від доходу має сплачувати господар, який продав городини більш ніж на 72 тисячі гривень. Збільшується ставка акцизного податку для багатьох підакцизних товарів, як-от алкоголь і тютюнові вироби, а також ставка екологічного податку на викиди у воду, відходи гірничої промисловості та викиди вуглекислого газу. І важливим нововведенням є обов'язкова наявність касових апаратів для підприємців другої та третьої груп платників єдиного податку. Будь-які додаткові витрати, які несе підприємець, чи то в частині адміністрування, чи то в частині звітності, якщо ми говоримо про фіскальний касовий апарат, це додатковий гаджет, та воно ще несе матеріальні ресурси на обслуговування, екварінг і так далі, тому подібне. І всі ці витрати, ну, наприклад, по розрахунку Державної регуляторної служби, державного органу, який порахував відповідно до методики аналізу регуляторного впливу, будуть коштувати підприємцю 100 тисяч гривень в рік. Тобто на 100 тисяч гривень товари, які продає, чи послуги, які продає підприємець, стануть дорожчі. Якщо підприємець продає за рік товарів на 500 тисяч гривень з урахуванням нових витрат, це коштуватиме 600 тисяч, тобто подорожчає на 20%. Здорожчання від інших нормовведень, та? Тобто додаткового адміністрування звітності відповідно до законопроекту 5600, так само буде здорожчання. Експерти, не тільки ми, як рух СейфОП, а експерти взагалі, схиляються до того, що в наступному році у нас можуть ціни підскочити до 30%. Тож, у які сфери варто вкладатися цього року, а які будуть у зоні ризику? Що з основних ризиків на поточний рік? Це, звичайно, сільське господарство. Минулий рік був надзвичайно успішним, валовий врожай був більше 100 мільйонів тонн. А цього року через високі ціни на добрива ми очікуємо, що врожай знизиться до 92 мільйонів тонн. Певна корекція буде відбуватися в металургів. В них одночасно там накладається збільшення ставки ренти на руду і корекція світових цін там фактично з 200 до 100 доларів за тонну. Металурги сходять в складний період. Однак в нас залишається стрімке зростання IT. А я думаю, що продовжує стрімко зростати роздрібна і оптова торгівля, які значну частку ВВП нашого складають. Логістика і фінансовий сектор. Отже, підіб'ємо підсумки. Багатьом підприємствам новий рік і нові економічні умови нададуть змогу підвищити доходи. Проте зростання цін та курсу долара добряче вдарить по гаманцях пересічних громадян. Хоча з іншого боку на ринку праці буде достатньо вакансій, щоб українці змогли знайти роботу і забезпечити себе. Шукаєте цікаву ідею для бізнесу? Подивіться у бабусиній скринці. Саме так зробила наша героїня. Знайшла вінтажну кулінарну книгу, згадала родинні рецепти та створила власний бренд. Як це вийшло, дивіться просто зараз. У сім'ї Дани цінують традиції, тож історію роду переповідають дітям ледь не з колиски. Я корінна львів'янка, і моє коріння йде до аж австро-угорських часів. Це моя бабуся Мирослава. Вона була вчителькою української мови. Моя прабабуся Марія, вона була вчителькою польської і німецької мов. Рецепти домашньої випічки теж передавалися від матері до дочки та від бабусі до онучки. Бабуся завжди пекла штолени, і в основному це був штріцель. А також кажуть, на штруцля, це з польської сторони. Це таке здобне тісто, яке заплітається в косичку і посипається маком, або всередині йде начинка маку. Також бабуся Дани робила штолени з родзинками, з вимоченими у ромі сухофруктами та марципаном. Рецепт, звісно, отримала від своєї мами, прабабусі Дани.
І цей марципан закуповувала моя прабабуся. А це було до приходу Радянського Союзу, до 39-го року. І там, знаєте, це був центр Львова. Всі вітрини були, знаєте, з таких марципанових фігур, викладені, особливо на Різдво і Великдень. Туди просто малеча все бігла. І в тому числі моя бабуся, вона була тоді маленькою. І вони приходили тоді з моєю прабабусею, власне, на закупівлю цього марципана. Коли вже прийшов Радянський Союз, такий продукт було дуже важко купити. І тоді ми вже такі штоли, звичайно, ніхто не пік. У дорослому віці Дана переїхала з батьківського дому у Київ, та жінку завжди тягнуло до свого коріння. І так виникла ідея відновити бабціні рецепти. У мене їх дуже багато. У мене є старенька така книжечка, шедедерівська, німецькою мовою, де я в оригіналі використовую теж різні рецепти, власне, австрійської і німецької кухонь. Тож 2 роки тому Дана почала пекти штолини на продаж. Проте замовлень було дуже мало. Спочатку люди взагалі не розуміли, що то за випічка і навіщо її треба купувати. А потім і карантин додав проблем. Досвід доволі гіркий минулорічний. Минулорічний досвід – це карантинний. І все було дуже погано. І я вже не було можливості ні фінансових, ніяких цим займатися далі. Ось, але на тому етапі, якому я знаходжуся зараз, я зрозуміла свої помилки, які я допустила минулого року. Цього року, слава Богу, все пішло на краще. Найбільшою своєю помилкою Дана вважає неправильно налаштовану рекламу. Я, знаєте, собі так зробила сторінку і думала, ну я щось там вже закидую в ту сторінку, а чого ж воно не працює? А насправді вона дійсно не працює, тому що вона має бути правильно складена, вона має правильно написані дописи, словосполучення, які пізніше розкручуються в Інстаграмі. Зрештою, Дана вирішила пройти навчання, аби вміти власноруч налаштувати соціальну сторінку з рекламою. Так, це є курси, але я зразу кажу, що не всі курси є хороші. І не всі тренери по Інстаграму, так, вони є ефективними. Потрібно знайти того тренера, який підходить тобі, але в першу чергу самому цим працювати. Тому я вчилася, я робила сторінку, і дійсно, коли сторінка зроблена правильно, направильно налаштована, і йдуть дописи і сторіс, тоді воно гарно працює. Тепер, якщо день вдалий, Дана продає до 150 виробів, адже окрім штоленів, виготовляє і іншу випічку. У нас є трояндові рогалики, також у нас є марципанові квадрати. І дуже класний моя бабуся робила пляцок, так і називався, пляцок з чорносливом. А також ромові баби, знову ж таки, там йде певний сироп з австрійським ромом. Реалізується продукція не лише безпосередньо покупцям, але й завдяки співпраці з різними магазинами. Можна, звичайно, і дуже багато хочу співпрацювати кафе, більше кафе, ніж ресторанів, магазини хочу співпрацювати, такі крафтові, у нас дуже багато типу еколавок, та, от крафтових магазинів, які хочуть співпрацювати. Окрім прямого покупця. І ми запускаємо також у Львові, ми вже починаємо запускати, це будуть такі солодкі екскурсії, кавові екскурсії по Львову, які будуть пов'язані із моєю сім'єю, з якимись історіями сімейними. Це зараз дуже популярне у Львові. А загалом на запуск виробництва Дана витратила приблизно 200 тисяч гривень. Треба вкластися, так? Тому що торгову марку зареєструвати – це 7 тисяч гривень. У мене є дизайнер, який над цим працює, над цими логотипами. Насправді, якщо справа хороша і вона твоя, всі люди до тебе притягуються. Взагалі в цьому житті все можливо, головне в це вірити. І, можливо, швабський штолен скоро буде і в Німеччині, чому ні. Ви любите вирощувати рослини і вам подобаються ялинки та інші вічно-зелені дерева? Зараз ми розкажемо, як на цьому заробити. Батьки змалечку привчали Андрія опікуватися рослинами. Та чоловік і гадки не мав, що пов'яже із цим своє життя. У нас на дачі росло 200 кущів троянд. І мене батьки казали, що там прибрати, там бур'яни порвати. Коли інші діти гуляли, мене казали, що ти там зроби те. Я б не сказав, що з дитинства я любив вирощувати рослини взагалі.
Андрій обрав професію за прикладом батька, який був будівельником. Він був головним інженером-будівельником, він закладав великі розсадники в радянські часи. І він знав всю структуру, але ми завжди були будівельниками. А 15 років тому Андрій змінив сферу діяльності та разом з батьком і старшим братом відкрив власний розсадник рослин. Коли ми перестали займатися будівництвом, ми придбали дві ділянки великих, розсадники. Це одна основна частина, це там 6 гектарів, і зараз вже і 7 гектарів ближче до Києва. Поступово бізнес розрісся. І тепер у розсаднику вирощується 1600 різних сортів рослин. Зараз перед нами тис ягідний. От це тис ягідний. Це соснахівська мопс, щеплена на штамбі. Спочатку цю рослину треба виростити мінімум 4 роки. 4 роки виростити, щоб був стовбур. Потім зверху тільки вона щепиться. А потім, щоб така крона виросла, треба теж мінімум 4 роки. Тобто цикл вирощування цієї рослини складає не менше 8 років. От, до речі, кедр гімалайський, він у нас починаємо вводити нові рослини. Інтродукція це із інших зон. Ми перевіряємо, які рослини з південних зон в нас ростуть. От кедр гімалайський, в принципі, проходить у нас цю процедуру і, в принципі, все з ним нормально. Це є сосна, наприклад. Це бенджамін, наприклад, зелена, компактна, карликова сосна, яка ніколи не буде великою рости. Вона на штамбах. Рослина, якщо щеплена зверху, штамп вже рости не буде. Також це кулі різні, різноманітні. Ми їх стрижемо регулярно. От, щоб такий шар зробити, треба мінімум 10-12 років. Продаж триває цілий рік. Та залежно від сезону, попитом користуються різні рослини. Наприклад, троянди і магнолії зараз закутані у тканину. Вони до весни спатимуть у теплиці. Тут у нас все накрито. Троянда не може просто бути на вулиці накрита просто агротканиною. Тому у нас такі південні рослини, як магнолії, троянди, вони зимують у нас таким от чином. Їх дуже багато сортів, в районі 60 сортів. Взимку, звісно, зростає попит на ялинки. Вони тут є різних розмірів. Їх продають у горщиках, наповнених землею і добривами. Щоб після свят покупці змогли самостійно висадити деревця у ґрунт. Сама технологія зроблена так, щоб садити цю рослину в будь-який час сезону. Будь-то навіть самі спекотні дні літа або взимку. Скажіть, будь ласка, стосовно моєї історії. Тобто у мене була така проблема, я придбав таку ялинку. Вона простояла деякий час у квартирі, потім я її виніс на балкон загальний, але ж там вона пропала. Чому так могло статися? Скажіть, будь ласка, скільки вона стояла у вас в приміщенні в квартирі? В приміщенні вона була до березня. Березня я її витащив на такий загальний балкон. Ми радимо людям тримати не більше тижня вдома. Це все ж таки північна рослина, вона любить холод. Взимку їй потрібен холод, влітку тепло. Якщо ми змінюємо їй ці умови, то ми повинні забезпечити тоді її необхідним освітленням. Є ще нюанс – вологість повітря в приміщенні. Наші опалювальні системи, коли взимку у нас в приміщенні, кожен може вдома перевірити. Це в районі 20-30% вологості. Нормальне існування для людини і для ялини – це 60% вологість. Якщо у вас немає умов освітлення і немає зволожувача, наприклад, в приміщенні, то треба через тиждень вже її винести на вулицю, щоб вона не зрозуміла навіть, що відбулося. Зараз рослинний бізнес Андрія процвітає, проте дається це нелегко. Архітектори чи дозволи на землю, дозволи на проведення електрики, дозволи на проєктування на якійсь території, яка, наприклад, в межах села знаходиться. Це просто кошмар. Тим не менш, навіть за таких умов побудувати успішний бізнес з вирощування рослин можна. Хоча для цього потрібні великі грошові вливання. Ну, наприклад, щоб закласти розсадник, наприклад, на один гектар, треба приблизно на 90 тисяч доларів рослин. Потрібні теплиці для виробництва, так?
далі потрібні трактори, так? Далі потрібні господарські приміщення, далі потрібна охорона. Також величезна сума коштів виходить на вирощування самого садивного матеріалу, інколи на його закупівлю, якщо в тебе цих сортів, наприклад, немає. Це вимірюється сотнями тисяч доларів. Та найголовнішим Андрій вважає наявність знань з дендрології, рослинництва та агрономії. Якщо усе робити за правилами, ця справа обов'язково стане прибутковою. Програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи. ТЕТ 36,6 бажає вам 36,6. Угу.